Шановні учні, члени Малої академії наук, як професійний історик, доктор історичних наук, пропоную вам попрацювати на історичній ниві. Історія est magistra vitae, казали древні. І дійсно, щоб зрозуміти те, що нині відбувається в Україні та світі, щоб збагнути майбутнє людства, потрібно вивчати історію. Працюючи над своїми науковими працями, ви навчитеся шукати і знаходити, аналізувати різноманітні джерела інформації. Ви навчитеся писати захоплюючі історичні сюжети. Ви станете блискучими ораторами, презентуючи свій науковий доробок. Участь у міжнародних конференціях, у конференціях в різних містах України, в різних містах світу – це також робота історика. І там ви будете представляти не лише, власне, свій науковий доробок, а і українську історичну науку, а й, відповідно, нашу державу Україну. Ви будете мати знайомих колег, справжніх друзів у різних містах, як України, так і світу. Все це дасть вам в майбутньому зробити успішну кар'єру як історика-науковця, викладача, так і успішно працювати в різних напрямках гуманітарної науки. Ви зможете стати успішними журналістами, ви зможете стати блискучими політологами, політиками, міжнародниками, дипломатами. Прийміть щирі вітання від кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн, яку я маю честь очолювати. Це історичний факультет, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Освітні програми, сходознавство, а також американістика та європейські студії. Ми завжди раді з вами співпрацювати. Ми завжди раді рухатися разом вперед до нових вершин. Хай щастить!